Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Початок навчального року на Миколаївщині. Які формати дозволені, хто нестиме відповідальність за дітей та скільки коштує зібрати учня до школи? Я, Богдана Будулуца, подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». На Миколаївщині з 2 вересня розпочинається новий навчальний рік. В області 202 заклади працюватимуть в очному та змішаному форматі. До навчання у класах повернуться 101 003 дитини. 123 школи продовжуватимуть надавати освіту у дистанційному режимі, розповіла кореспондентам Суспільного директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Досі у нас перебувають за кордоном 7,5 тисяч учнів. Хоча, якщо говорити про кількість тих, хто виїхав і хто повернувся, то ми можемо сьогодні стверджувати, що 75% учнів, які спочатку разом з батьками виїхали за кордон, на сьогодні повернулися до Миколаївщини і так само приступатимуть до навчання 2 вересня. За словами Алли Веліховської, до організації очного або змішаного формату навчання допускаються лише ті заклади освіти, які мають облаштоване укриття, яке відповідає вимогам безпеки. У нас сьогодні 341 заклад має найпростіше укриття, 157 має укриття, які на сьогодні визнані ДСНС тим, що вони дійсно відповідають всім вимогам. Далі у нас побудовані харчоблоки, налагоджена харчування. Продуманий режим питної води, особливо це актуально для деокупованих територій, а також для шкіл міста Миколаєва. Поставлена система «Осмос», закуплена бутильована вода, яка знаходиться в укриттях, для того, щоб учні мали доступ до неї. Далі в перші ж дні буде проведено ряд навчань. Директорка одного з ліцеїв міста Оксана Борисовець розповідає, у їх закладі навчання відбуватиметься у змішаному форматі. 10 класи у нас обрали повністю змішаний режим, тобто у нас всі 3 10 класи будуть навчатися в змішаному форматі, а 11 класи із 3 11 2 будуть в змішаному і один буде повністю дистанційний клас. Укриття у закладі освіти немає, тому навчальний процес розпочнеться у іншій школі, яка виділила для педагогічного колективу та учнів окремі класи. Дякуючи колегам, колезі одного із закладу освіти, ми йдемо до них, скажімо так, у гості. Ми будемо займатися саме в приміщеннях того навчального закладу, де нам гостинно дозволили проводити там уроки. Цьогоріч батьки, які обирають офлайн-формат навчання для своїх дітей, мають написати заяву про надання згоди на відвідування навчального закладу в умовах воєнного стану, говорить директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації. Цього року ми просили зібрати заяву від батьків, де вони визначають чітко ту форму, за якою вони планують навчати свою дитину. Я нагадую всім, що цього року зберігається можливість навчати свою дитину на дистанційній формі. В разі, якщо ви прийняли, протягом року ви маєте можливість передумати і далі відправити дитину вже на ту форму, де ви би хотіли, щоб вона навчалась. Директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська говорить, відповідальність за дітей несуть і батьки, і заклад освіти. Це та заява, яку пишуть батьки, наприклад, які зараховуються до інтернатних закладів. І тут прописано зі статтями Закону України про повну загальну середню освіту, а саме пункт 4 статті 22, стаття 25, пункт 4 статті 38 ознайомлені. Тексти цих заяв лежать поруч, кожен, хто не знає, може прочитати, подивитися, і там чітко визначений, хто за що несе відповідальність. Мати школярки Анастасія каже, дистанційний формат навчання суттєво відрізняється від очного. Тож, коли дізналася про можливість навчання у класах, погодилася.
Зараз вже повідомили, адміністрація, директор школи повідомили вже про форму навчання, вона буде змішаною. Тобто батьки за бажанням можуть написати заяву і обрати для себе, для своєї дитини ту форму навчання, яка їм зручна. Особисто я можу сказати точно, що я хочу, щоб моя дитина навчалася очно. Да? І я до цього вже була готова. Ну, моє особисте ставлення, в мене немає претензій до адміністрації школи. Бо я розумію, що вони зі своєї сторони зробили все можливе для того, щоб батьки могли вибирати для себе, для своєї дитини, ту форму навчання, яку вони вважають безпечнішою наразі. Під час брифінгу 30 серпня начальниця управління освіти і науки Миколаївської міської ради Ганна Личко розповіла, з 2 вересня у Миколаєві в очному або змішаному форматі запрацюють 26 закладів загальної середньої освіти. У Миколаєві у 2024 році ціни на канцтовари, одяг та рюкзаки збільшилися на 20% порівняно з минулим роком. Про це кореспондентам Суспільного розповів економіст Олексій Мірошниченко. Цьогоріч Анна йде у перший клас. Мама Діана розповідає, на центральному ринку вирішили купити одяг до школи на кожен день. Брючки, блузочки, мабуть, це ж таке, що ще для спеки підійде, для 30-градусної спеки. Це, мабуть, щось з коротким рукавчиком, таке більш-менш легесеньке щось. Ось ці брючки коштують 650, не знаю, це дорого-недорого. За словами продавчині Анни, готуючись до навчального року, батьки купують дітям спортивні костюми, середня вартість якого від 1,5 до 2,5 тисяч гривень. Зараз дівчатка надають перевагу велосипедкам і оверсайзним футболкам, тому що зараз вересень місяць, зараз буде, мені здається, такий більш гарячіший, такий ще спекотний, але пізніше, десь в кінці вересня, тобто вже коли буде прямо осінь, тоді вже купляють саме спортивний костюм зі штанами і кофтою. Анна розповідає, купують також вишиванки. Чим більше вишивки на виробі, тим більша ціна. Така буде коштувати, наприклад, гривень 700-800, а ці вже будуть коштувати 850 і до 1000, в зависимості від величини, там, допустимо, чим більше виріб. Якщо вже батальний, він йде більше тканини, більше праці, тому він буде коштувати 900 тисяч гривень. Дочка Оксани навчається у Новоодеській гімназії. За словами жінки, у закладі є дрес-код, тому обирають форму саме бордового кольору. Дуже складно, тому що в основному класичне чорне, синє, а бордо дуже мало. Дуже. Ну, по інтернету бачу, є ну, розміри, і все ж треба поміряти. Зараз купуємо хоча б на 1 вересня, щоб так, юбочка, якісь шорти, сарафанчик дивимося, а все остальне будемо по мірі, як ото кажуть, поступлення будемо купляти. Попит на рюкзаки збільшився порівняно з 2023 роком, розповідає продавчиня Антоніна. За її словами, для першачків беруть ортопедичні, вартість яких стартує від 2000 гривень. Ось серія ортопедичного рюкзака, ця серія є. 1 вересня робить, це ортопедична колекція йде. Вона жорстка йде, спиночка. Їх дуже багато варіантів. Є, допустимо, ортопедичні 1-4 клас. Вони побільше йдуть. Видите, ширина більше. 1-2 клас, у нього ширина немножечко менше. Юлія прийшла разом з донькою Маргаритою за канцтоварами. Говорить, у школі навчання відбуватиметься за змішаною формою. Ціни змінилися. Якщо зошит, наприклад, десь коштував 12 гривень на 24 листа, то на зараз він коштує в районі 20 гривень. Тобто десь 8-10 гривень, і вони піднялися в ціні. За словами голови обласної організації «Спілка економістів України» Олексія Мірошниченка, ціни на товари для школярів збільшилися на 20% порівняно з минулим роком. Це пов'язано з нестабільністю грошової одиниці та нерозвиненістю власного виробництва. Перше, це продукція тривалого зберігання. Вона може і півроку лежати, і рік, а може навіть більше. Тобто та продукція, що куплена раніше, партії, які до нас тут прийшли, і вона ще не реалізована, вона продається, може, вже трошки ціни і зросли, але все одно вони менше, ніж ті, що закупаються раніше, зараз. У 2024 році орієнтовна вартість набору школяра, одяг, рюкзак та канцтовари може становити від 2 до 10 тисяч гривень, говорить Олексій Мірошниченко.
На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах. Суспільне, Миколаїв.